така пісня про розкидані речі. Дякуємо. Неприбране помешкання. Неприбране помешкання і... Покої. А, неприбране покої. Там ви бачите, трошки слів, трохи поїздили, трошки вивчили слів. Так, далі ми зіграємо для вас пісню, яка має назву «Електричка». Електричка, то є поїзд, як по-польськи сказати? Поїзд. Потяг. Електричний потяг. Інтерсіті. До речі, Інтерсіті... Ну, пісня про те, що... Добре, зараз, може, круті потяги дуже, всіх там комфортабельні, круті такі, от переведеш. А раніше були не круті. І тут теж, так. Років 20-30. Так, років 30 тому. Пісня про електричку, але тих часів, коли було сидіння таке незручне, і коли ти їдеш поруч тебе, може хтось там сало нарізати, або чосник їсти, або там щось. Коли оригінальна. Так, то було давно. Зараз все круто дуже. Wi-Fi, інтернет, смартфони, зарядки, розетки, все дуже круто. А ця пісня трохи не про це. Про електричку. Thank you.
додому. Дивлюся вікно на осінні пейзажі собі. Ця воля, цей простір, вони не потрібні нікому. Хоч може від втоми, це просто здається мені. Граємо ще пісню. Пісня має назву «Дитинство». Це пісня про те, що блін, це найкрутіші якісь, да, наші такі моменти, але ну, в кожному вони були свої, але дитинство завжди це щось таке круте, круте, круте. І тоді світ здавався таким великим, великим. Ну, взагалі, все, що тебе оточувало, день здавався дуже довгим, там, ну, все там. Мені здавалося, що в день був як цілий рік, так здавалося. А літо взагалі це було щось таке безкінечне. Півко, чайко. Чайко. А ми півко, ми не п'ємо. Брось, але... Пісня, пісня про те, що... То чай? Чай? Да, ми, я поділюся, ми брати з ним. Пісня про те, що, блін, ну реально, от, самі...